Перетнув подвійно суцільно та збив дитину на розі Семінарської та Середньофонтанської. Позашляховик наїхав на 10-річну дівчинку. Рендж-ровер виїхав через подвійну суцільно, повернув ліворуч попри заборонений знак та збив дитину, яка у цей момент йшла по пішохідному переході. Постраждалу забрала швидка. За даними очевидців, за кермом позашляховика був одеський бізнесмен Геннадій Коган. За рулем знаходився Геннадій Коган. И изначально он не отрицал свою вину, говорил, что да, действительно, я не прав, и я не видел девочек из-за машины. Но у меня есть видео с регистратора, потому что я двигался сзади, есть видео с наружных камер наблюдения, где четко видно, что никаких машин не было, и девочки переходили дорогу перед машинами. То есть ему обзор ничего не закрывало. Ну там Геннадій Коган відомий будівельними конфліктами на вулиці Успенській. Там розміщений його готель, одеський дворик, який, за словами місцевих, він вирішив розширити за рахунок сусідів.